Збройні сили України показали нову лінію оборони під Авдіївкою. Речник оперативного стратегічного угрупування Таврія Дмитро Лиховій повідомив, що оборонні укріплення вже споруджені в значній мірі, особливо в червоній зоні, яка знаходиться за два кілометри до тодішньої лінії бойового зіткнення. Інженерні роботи досі проводяться. Різні організації та військові підрозділи займаються будівництвом таких укріплень. Але такі інженерно-фортифікаційні споруди не є простими стінами чи лініями, а вони представляють собою розгалуджену систему опорних пунктів на другому оборонному рубежі. Ці опорні пункти пролягають на різних глибинах смуги оборони і складаються із зміцнених траншей з вогневими ячейками, з бронекапсулами, з бункерами протитанковими ровами, зубами дракона та іншими. Укріпленіми залежно від відстані до лінії фронту. За словами Лиховія, нові траншеї мають висоту 2 метри та ширину 1 метр, щоб забезпечити комфорт та безпеку для бійців. А також в Збройних силах України назвали найгарячіший напрямок на фронті. Російські агресори намагаються відвоювати втрачене в Запорізькій області, так зазначив речник операції Дмитро Лиховій. На Таврійському напрямку фронт стає гарячим. Ворог намагається прорвати оборону в районі роботинського виступу. За останню добу було зафіксовано 16 атак противника західніше села Вербове та в районі села Роботини. Російські сили розвивають активність подібну до середини лютого і разом з цим збільшуються і їхні втрати. На запорізькому напрямку ворог також використовує квадроцикли для наступу. Протягом доби загальні втрати росіян в операційній зоні Таврія становили близько 400 осіб, убитими і пораненими. Сили оборони знищили 54 чотири одиниці техніки, включаючи танки, бронемашини, артилерійські системи, автомобілі та спецтехніку. Також було нейтралізовано або збито 300 безпілотних літальних апаратів та знищено три склади боєприпасів ворога за допомогою засобів радіоелектронної боротьби. Правда, ну ми це вже з вами знаємо. Російські пропагандисти почали заявляти про успіхи Російської Федерації в цьому районі, але в звіті інституту вивчення війни спростували такі досягнення окупантів, які були оголошені російськими військорами. Хоча пропагандисти заявляли про успішне просування, аналіз геолокованих кадрів свідчить про відсутність візуальних підтверджень цих заяв. На Таврійському напрямку було зафіксовано позиції, позиційні бої в різних районах, але візуальні свідчення про просування російських військ відсутні. І як зазначають аналітики, окупанти заявляли про захоплення лісового масиву та просування в інших районах, але такі твердження не були підтверджені фактичними даними. Аналіз показав, що в різних районах не було виявлено ознак просування окупантів, хоча пропагандисти розповідали про це. Навіть у випадках, коли військові стверджували про успішне просування, візуальних підтверджень цього не було. Таким чином, в американському інституті вивчення війни спростували досягнення окупантів, показуючи відсутність об'єктивних підтверджень їхніх заяв про просування на фронті. Я вам дуже дякую за перегляд. Обов'язково підписуйся. до зустрічі.